Кіровоградщині викрили групу, що збувала фальсифікований алкоголь. В області готові боротися з коронавірусом та виставку про життя людей в умовах війни представили у Кропивницькому. Це ще не всі новини, які ми підготували вам сьогодні. Вітаю! Фальсифіковані горілки та цигарок на понад мільйон гривень вилучили на Кіровоградщині. Група зловмисників працювала і збувала товар в кількох областях. Правоохоронці провели 8 обшуків у Новомиргороді, Знам'янці, Олександрівці, а також в Черкасах. Обшукували склади, оселі ділків та точки роздрібної торгівлі. В результаті вилучили майже 3 тони спирту, з якого зловмисники виготовляли горілку, і 2600 літрів вже готової оковитої, а також 360 пачок цигарок. Усе це продавали в Кіровоградській і Черкаській областях. Зловмисників затримали. Вся вилучена контрафактна продукція наразі зберігається в приміщенні ГУД ДФС в Кіровоградській області в містах для зберігання речових доказів. Відбираються зразки для проведення в подальшому судово-медичних і хімічних експертиз. Після всього цього вся вилучена контрафактна продукція буде передана до установ, які мають ліцензію на право зберігання підакцизної групи товарів і мають такі потужності. І буде чекати вироків суду і рішення суду щодо подальшої судьби цього контрафакту. Штаб з недопущення занесення і поширення коронавірусу створили на Кіровоградщині. Про це повідомили в облдержадміністрації. Утворили 2 спецбригади екстреної меддопомоги та затвердили 2 госпітальні бази. За необхідності там надаватимуть допомогу хворим, готові до роботи і в обласному лабораторному центрі. Необхідні витратні матеріали на Кіровоградщині є. Коронавіруси – це велика родина респіраторних вірусів, що можуть викликати захворювання від звичайної застуди до тяжкого острого респіраторного синдрому. Наразі від захворювань, спричинених коронавірусом, померли понад 600 людей. Рятувальники Кіровоградщини допомогли жінці вчасно отримати медичну допомогу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник управління ДСНС в області Віталій Миронюк. Жительці села Антонівка, що в Олександрівському районі, стало зле. Родичі викликали швидку, проте через снігові замети медики застрягли на трасі. Рятувальники прибули додому до жінки та оперативно перевезли її до карети швидкої. У понеділок, 10 лютого, школярі Кропивницького повертаються на навчання. Нагадаю, вимушені канікули тривали з 3 по 7 лютого через високий рівень ГРВІ серед учнів. Як повідомила начальниця управління освіти Лариса Костенко, з середини цього тижня моніторили ситуацію. Кількість хворих значно зменшилась, тож навчальний процес вирішили відновити. За словами Лариси Костенко, відпрацьовувати пропущені заняття по суботам діти не будуть. Натомість планують збільшити уроки протягом дня чи ущільнити деякі теми. Єдине прохання, щоб до батьків, будь ласка, щоб діти приходили в школи здорові, і якщо є перші ознаки захворювання, будь ласка, звертайтеся своєю дитиною до лікувальних закладів, тому що дуже важливо, щоб ми не припиняли знову навчально-виховний процес. Керівника новоствореного департаменту надання адмінпослуг у Кропивницькому Сергія Коваленка представили колективу. Колишній перший заступник голови облдержадміністрації відзначив високу кваліфікацію фахівців діючого СНАПу та запевнив, що вже на початку літа колектив працюватиме у новій будівлі. Зводити її почали у 2018 році. Наразі Сергій Коваленко курує добудову, працює над розширенням штату та збільшенням кількості адмінпослуг. З часом в новому ЦНАПі можна буде оформити закордонний паспорт, ID-карту, зареєструвати транспортний засіб, отримати послуги соцзобезу чи пенсійного фонду. Таким чином у центрі об'єднають функції багатьох структур. Планують надавати майже 300 послуг. Я прийшов на цю посаду для того, щоб
виконати ті завдання, які стоять перед департаментом, перед керівником. Безумовно, повинно бути вирішено всі кадрові питання і є тотально принциповим. Всі працівники, які зараз працюють в окремих структурних підрозділах, будуть переведені на рівнозначні або кращі, і ні в якому разі не гірші місця, в новому департаменті. Це принципова позиція. Очільник області Андрій Балонь представив нового голову Олександрівської РДА. Відтепер районом керуватиме Андрій Лапа. До цього він очолював податкову інспекцію у Світловодську. До виконання нових обов'язків Андрій Лапа приступив вже сьогодні, повідомив, в першу чергу планує вивчити найболючіші проблеми району. Першими моїми діями буде ознайомитися з територією, з людьми цього району, ну, які мені теж, до речі, вже знайомі, бо я працював тут. Стратегію розвитку району, всі новопризначені голови, перш ніж проходити фінальну співбесіду, так чи інакше презентували. Я побачу умовно за 100 днів роботи, як ця стратегія буде реалізовуватись в реальності, в житті. Новоукраїнська міська рада оголосила про старт конкурсу міні-проєктів розвитку громади. Його проводять вже вчетверте. Цьогоріч основний меседж – ювілей міста і річниця заснування громади. Міні-проєкти можуть стосуватись комфорту та безпеки населення, переоснащення зовнішнього освітлення, облаштування дитячих, ігрових і спортивних майданчиків, благоустрою територій. Взяти участь у конкурсі запрошують у всіх охочих. Загальна вартість проєкту може скласти до 100 тисяч гривень. Кожен конкурсант повинен внести не менше 5% від його загальної вартості. Заявки прийматимуть до 4 березня. Детальну інформацію про конкурс та прийом документів можна дізнатися у 3-му кабінеті Новоукраїнської міської ради. У Кропивницькому з'явиться молодіжний центр. Про це повідомив міський голова Андрій Райкович. Під час зустрічі з молоддю міста зустрічались у неформальній обстановці. Під час чаювання юнаки та дівчата представили низку власних проєктів, пропонують програму розвитку туристичної привабливості міста, створення молодіжної волонтерської організації. Молоді архітектори запропонували навіть проєкт реконструкції площі Героїв Майдану. Турбує молодь і відсутність в місті належно облаштованого молодіжного простору. Андрій Райкович пообіцяв, що його створять на базі нового ЦНАПу. Але я обов'язково це підтримаю. І якщо ми вийшли на формат таких зустрічей, ми не повинні втратити цю взаємну довіру, і вона повинна доповнити і реалізувати ваші ідеї, да, які ви покладаєте на сьогоднішню зустріч. Виставку про життя людей в умовах війни презентували у бібліотеці імені Чижевського в Кропивницькому. Мандрівна експозиція «На зламі» поєднала історії свідків та постраждалих з інфографікою та статистичними даними. В експозиції 15 стендів, один із них інтерактивний. Експонати розповідають про проблеми цивільного населення під час воєнних дій на Донбасі. Працюватиме виставка в Кропивницькому до кінця місяця. Глядач може прочитати текст, який зображений на стенді, а також прослухати і продивитися на відеопланшеті цю історію і таким чином доторкнутися, стати ближчими до цієї людини, яка розповідає свою історію. Ми задумали виставку так само, як таку інтерактивну платформу, щоб тут могли збиратися люди, яким не байдужа війна, які так само пройшли через війну, так само, щоб обговорити і виробляти якесь спільне бачення того, як буде відбуватися відновлення справедливості. І це всі новини на сьогодні. Я з вами прощаюсь, але не перемикайте, бо далі на вас чекає прогноз погоди на завтра. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У суботу, 8 лютого, за даними синоптиків, очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. На дорогах можливо ожеледиця. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 1 до 6 градусів із позначкою мінус. Вночі – від 6 до 11 градусів морозу.
По місту в день очікуйте від 2 до 4 градусів нижче нуля. Вночі буде 7-9 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Не забувайте про слизькі дороги. Травматологам роботи і так вистачає, тож хай краще відпочинуть. До нової зустрічі! Залишайтесь із нами на телеканалі «Вітер».